завершилося таємне голосування по визначенню кандидатури на посаду директора будинку культури «Чайка». В голосуванні взяли участь всі 6 членів комісії, і всі 6 членів комісії одноголосно визнали перемогу Горожанкіної Вікторії Вікторівни, і таким чином вона отримує посаду директора будинку культури «Чайка». Це я хотів би від вашого імені побажати вам, шановна колега, успіхів в першу чергу, трошечки, знаєте, з досвіду свого особистого десь і поспівчувати. Но ваш вибір був ваш вибір. Розумієте, це в тому плані раніше було прикляли, якого кажуть, іди працюй, та я ж не іди працюй, все. А тут обрано вами, і ми підтримали вашу кандидатуру. Не підведіть себе, не підведіть нас і не підведіть департамент. Вони на вас надіються. Дай Боже вам всього найкращого. Все буде гаразд. Це буде більш ніж добре. Вы тут не одиноки. Ну, какие первые ваши действия на новом посту? Ну, во-первых, еще мистер Голова.